Часто це було то є.
Євангелія, яка вже по-англійськи до того апостолів тут тувало. Вони так само багато мали сумнів, вони так само переживали, вони так само були ще хитрі у вірі. Їм треба було утвердитися самим. Утвердитися самим, бути здібними, отримати того Святого Духа, і тоді зі силою Святого Духа йти у світ, проповідувати це про світ та я у світ. А що ж вони таке робили? У той час, а ми після Воскресіння і отримання Святого Духа. То саме Євангеліє Святого Луки пише, що вони проводили час у молитві. Вони були до молитви, вони співалися, вони приготовлялися. Тому що це була така надзвичайна подія, де не ще треба було приготувати, особливо приготувати. Вони мусили приготувати. Багато чого тут зустріли на нашому.
Цікавилося, що вона пішов до поповідника Степан, що буде далі. Мені є залишні. Мені є сили. Господь попав по нового апостола для нас усіх. І це є владика, і Господь поповідна новина. Борис Гудзяк. Багато з вас його знають. Багато вже чули про його здібності. Тоді для вищого Господь його дав. І саме самовічне є, що саме це відбувається
Отче Небесний, Ти Син вчив нас, блаженні миротворці, повернися над Божим на скульці. Цей час ми гаряче молимося, щоб Дух Твій Святий надихав людей в Україні ставати миротворцями, щоб вони шукали примирення і діалогу, щоб припинилася гостра конфронтація та вбивства, щоб на цій багатостраждальній землі запанував мир в народі, відродилися людські права, принципи демократії та релігії свободи. Боже, Отче наш, молимо Тебе, заспокій страждання, зціли поранених та прийми душі полеглих у Твоєму Небесному Царстві. Пресвята Мати Божа, покрий своїм благословенним та захисним покровом всю Україну. Нехай життя буде для утвердження Твого миру в Україні та всьому світі. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Господи! Високопресвященні, владики, пресвященні владико, святий Отче, любісті, брати і сестри, дорогі парафіяни, гості, діти, щиро найперше дякую всім за вашу присутність, за вашу молитовну єдність з нами, те, що є гостями в нашому архікатедральному храмі, де ми сьогодні розпочинаємо цю святкову програму вже після обіду, яку наш новопоставлений кілька днів, правда, митрополит, архієпископ Борис Гудзяк назвав «Від серця до серця». Власне, тою програмою ми розпочинаємо сьогодні з тими презентаціями, які відбудуться в нашій катедрі, а також з богослужіннями, які будуть тривати на протязі цілого тижня. Є коротенько розклад богослужінь суто святкувань літургійного характеру.